Сьогодні в ніч з 3 на 4 лютого минув рік, як сталася пожежа в реанімаційному відділенні Запорізької обласної інфекційної лікарні. У пожежі загинуло 4 людей, серед яких лікарка-анестезіолог Ольга Гліва. Її подруга Катерина Ейхман каже, познайомились влітку 2015 року. Згадує Ольгу як життєрадісну людину, яка дуже любила свою роботу. Я завжди характеризую її словом «жива». Тобто ця людина була зі страшенною реально жагою до життя. Їй було цікаво все нове, вона любила навчання, вона любила свою роботу. Вона займалася спортом, багато фотографувала на телефон, реально вона не випускала з рук. Багато читала, подорожувала, вона вміла отримувати задоволення від, знаєте, від таких, від простих речей, в цілому насолоджувати життям. І я от пригадую одну з наших, це, в принципі, це була остання розмова, ми говорили відеоповідомленнями в Телеграмі. І я щось підняла тему того, що треба насолоджуватись тим, що ми маємо, і Оля потім додала, звісно, це так, але ніколи не треба довольствуватись малим, задовольнятися. І вона мала величезні плани, вона планувала після того, як подолаємо пандемію, поїхати працювати в Швейцарію. Оля дуже любила свою роботу, це правда, вона нею сильно горіла, але саме робота в ковідній реанімації їй давалась важко в моральному плані. Тому що вона переживала за пацієнтів сильно. Їй було дуже важко щоразу, коли хтось помирав. Депутат Запорізької обласної ради Ірина Лєх, яка входила до депутатської комісії зі службового розслідування причин пожежі в обласній інфекційній лікарні, повідомила Суспільному, що за висновками експертизи були наявні порушення правил пожежної безпеки у реанімаційному відділенні. Ми на засідання робочої групи запрошували представників правоохоронних органів, які нам повідомляли, як йде слідство. І на той момент слідство зупинилося у зв'язку з тим, що була назначена комплексна експертиза. Ми всі дуже чекали її результатів, адже вона повинна була показати, чи були порушення в інфекційній лікарні, які призвели до цієї пожежі, або їх не було. В рамках робочої групи ми виявили такий важливий факт. Факт, що виявляється, приміщення, де трапилась трагедія, було здано в експлуатацію із порушенням дуже багатьох норм, і керівник цього закладу тиснув на своїх підлеглих, аби вони прийняли в експлуатацію це приміщення, а воно не відповідало нормам і стандартам, які повинні бути для того, щоб в ньому лікувались люди, і це призвело до трагедії. Під час засідання робочої групи обласна рада прийняла рішення провести свою власну перевірку фінансової дисципліни в цьому закладі. І виявилось, що і ми, і Державна аудитслужба виявила ряд серйозних недоліків фінансових. Підозру у порушенні правил пожежної безпеки, що спричинили загибель людей, оголосили завідувачі господарсько-обслуговувального персоналу Запорізької обласної інфекційної лікарні Ігорю Носову та колишньому головному лікарю Володимиру Шинкаренко, повідомив адвокат родини загиблого у пожежі Олександра Захарова Роман Хмарський. Наразі обвинувальні акти стосовно цих двох осіб скеровані до Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя. Надійшли вони туди синхронно 6 січня поточного року, але розподілені комп'ютерною системою автоматизованого розподілу на різних суддів і призначені до підготовчого засідання у різних суддів відповідно на різні дати. Перша справа з розгляду обвинувального акту знаходиться у судді Рибалко Наталії Іванівни і призначена до розгляду на 9 лютого 22-го року о 10:30. Це стосовно обвинуваченого Носова. Друга справа стосовно Шинкаренка призначена суддею Алексєєнком Антоном Борисовичем на 11 лютого о 10:00. Скоріше за все, в перших засіданнях учасниками процесу буде поставлено на вирішення кожного з суддів питання про об'єднання цих кримінальних проваджень в одне. Власне, для того, щоб справа розглядалася як об'єднана, тому що стосується одних і тих самих подій з одним і тим самим колом учасників. По-перше, родини загиблих бажають узнати правду про те, що відбувалося в цій лікарні і про те, що привело до таких жахливих наслідків. По-друге, буде поставлено питання про відповідальність цих керівників, які опинилися на лаві підсудних,
І по-третє, це питання відшкодування матеріальної і моральної шкоди, спричиненої загибеллю близького родича кожної з родин. Колишній головний лікар обласної інфекційної лікарні Володимир Шинкаренко вважає, що слідство було упередженим. Сьогодні дійсно роковини трагедії, яка сталася в обласній інфекційній лікарні рік назад. Дуже сумно, дуже прикро, дуже боляче і жалко тих людей, які загинули, і мої співчуття, як нормальної людини, родичам, які втратили своїх близьких. 11 лютого призначений суд. Моя позиція така, що слідство було упередженим. Результати висновку експертів, вони містять в собі, наприклад, 4 осіб, які експертиза, на свій погляд, бачить винними в цьому. Але підозру пред'явлено тільки 2. Ну, я приведу приклад, допустимо, завгоспу Носову Ігорю Вікторовичу, який не мав жодного відношення до відділення, в якому сталася ця трагедія. Відділення реанімації перемістили з одного приміщення в інше, тому що там киснева система і кількість ліжок не відповідала тим нагальним потребам. У нас було зверху розпорядження збільшити кількість ліжок. Ми виконали його, і воно на цьому місці пропрацювало більше 5 місяців. А якщо воно проробило 5 місяців, і на 6-й щось сталося, та ж сама нагрузка, такі ж самі хворі, те ж саме обладнання. Всі ті люди, фактично, які працювали, все було. І чому це сталося? Ну, на мій погляд, це все-таки людський фактор. За словами начальниці відділу інформаційної політики обласної прокуратури Яніни Безуглої, наразі до суду скеровано обвинувальні акти стосовно екс-головного лікаря та завгоспа комунального некомерційного підприємства «Обласна інфекційна клінічна лікарня» за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки та правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей. Нагадаємо, в ніч на 4 лютого 2021 року сталася пожежа в одній з реанімаційних палат обласної інфекційної лікарні, внаслідок якої загинуло 3 пацієнти та 26-річна лікарка-анестезіолог Ольга Гліва. Ще 2 пацієнтів отримали опіки та отруєння продуктами горіння. Олена Черкун, новини на Суспільному, Запоріжжя.